мене знаменна дата, тому що 20 років тому ми відкрили з дружиною, моєю коханою дружиною, клініку Анакосмо. 20 років – це досить серйозна дата. І можу сказати, що за цей час у нас вже більше 24 тисяч вдячних пацієнтів. Звичайно, я вдячний своїй дружині, яка мене тоді мою ідею підтримала і підтримує по сьогоднішній день. Я їй вдячний. Я, звичайно, вдячний моїй команді, тому що без неї ми нічого б не зробили. Команда мене розуміє з півслова, і вона всю себе віддає для того, щоб кожний наш пацієнт, кожний клієнт, який заходить в клініку, був щасливий. Я, звичайно, вдячний друзям, тому що без них, без їхньої підтримки важко реалізувати такий серйозний проект. Ну і, звичайно, моя особлива подяка нашим пацієнтам, які вірять в нас, які повірили в клініку нашу. І я хочу їх запевнити, що він отримує в нас як здоров'я, як красоту, як і щастя. Удачі вам!